Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист. Час новин. Для вас працюють команди «Фактів» СІТІВІ та «Вікон СТБ». Вітаю. Одна людина загинула, ще п'ятеро поранені, серед них діти. Такі наслідки сьогоднішньої атаки росіян на Донеччину. Зранку окупанти вчинили артилерійський обстріл селища Північне, це Бахмутський район. Один зі снарядів упав посеред вулиці. Уламкові поранення ніг дістали чоловік та жінка. Обох ушпиталили. Згодом росіяни атакували вже безпілотниками Новогродівську громаду. Там тяжкі травми отримав тракторист. Чоловік, на жаль, помер дорогою до лікарні. А вже по обіді окупанти скинули авіабомбу на приватний сектор у селі Ганівка Покровського району. За попередньою інформацією правоохоронців, це був КАБ-250. Росіяни поранили місцевого чоловіка та двох дівчат 15 та 3 років. У постраждалих діагностували відкриту черепно-мозкову травму, численні рани голови, грудної клітки та спини. Наймолодша дитина у тяжкому стані. Цієї ночі Київ пережив наймасованішу за цей рік російську дронову атаку. Ворог спрямував на нашу столицю понад 40 ударних безпілотників. Їх запускали в кілька хвиль з усіх можливих напрямків. Повітряна тривога без зупину тривала понад 7 годин. Місцева влада відзвітувала, жоден російський дрон мети не досяг. Минулося без постраждалих і значних руйнувань. За уточненими даними, через падіння уламків пошкоджені 16 приватних будинків, 4 господарські споруди, одне підприємство та адмінбудівля. В головному управлінні розвідки зауважили особливості цієї нічної атаки дронами. Ворог запускав, окрім шахедів, значну кількість відволікальних дронів. Це робили для того, щоб виснажити нашу ППО. Це продовження пошуку для ворога більш оптимальних шляхів застосування подібної технології і тактики. Можна відмітити, що цього разу була значна кількість так званих відволікаючих БПЛА, тобто без вибухової частини, метою якої було, власне, виснаження і вивчення систем ППО. Нагадаю, цієї ночі ворог запустив 89 дронів по Україні. Силами ППО вдалося збити всі. Це була для України одна з наймасованіших атак безпілотниками за рік. Востаннє таку ж кількість шахедів росіяни застосовували в новорічну ніч 24-го року, нагадали в повітряних силах. А вже по обіді окупанти з дрона атакували громадський транспорт у Херсоні. Пошкоджено 2 автобуси. Інформації про поранених поки немає. А в передмісті обласного центру внаслідок ворожого обстрілу на світанку один загиблий, є поранені. Там на місці російського удару від самого ранку стали до роботи правоохоронці та соціальні працівники. Допомагають людям оговтатися від пережитого. Про страшні наслідки атаки – далі. Сльози і відчай – це єдині емоції від самого ранку у мешканки передмістя Херсона, чий будинок зруйнований внаслідок ворожої атаки. Загинув її 68-річний чоловік. Його тіло з-під завалів дому діставали рятувальники, розповіли сусіди. Почали стріляти, він у хату. І осколками ходило, і ще й присипало, забрали в шинку. Шинка забрала, так? Да? Ось, тут він лежав, і це все присипано на ньому. Те, що господиня вціліла, це, кажуть, якесь диво, адже будинок родини фактично весь зруйнований. Уламками, що розлетілися на всі біч, поранило навіть чотирилапого улюбленця. На місці прильоту працюють волонтери і обіцяють, згорьовані жінці собаку врятують. Хлопці приїдуть, заберуть собаку, прооперують. Все буде добре. Так, дякую, дякую. Армія РФ атакувала передмістя Херсона під ранок, били з тимчасово окупованого лівого берега. Вибігли, як було, в халатах і бігом тушить там, під обстрілами. Воно прилітає, ми так під стіночку сховалися і далі тушить. У населеному пункті пошкоджено з десяток будинків. В деяких помешканнях не залишилося навіть даху. Поранення дістала 73-річна жінка. В неї контузія вибухова та закрита черепно-мозкова травми. Мене казали в больницю, не піду, не хочу. Я буду вдома.
І я ж кажу, що дідусь 18 числа буде тільки год, як убили у дворі. На евакуацію з місця трагедії погодилася лише одна жінка, у якої цього страшного ранку загинув чоловік. Вже сьогодні вдову перевезуть до одного із пунктів тимчасового розміщення постраждалих від російської агресії. А соціальні працівники і комунальники тим часом продовжують ліквідовувати наслідки ворожої атаки. Олена Ровенчук, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини». Українські спецпризначенці атакували російську авіабазу в Сирії. Удару завдали бійці групи «Хімік» Головного управління розвідки. Цю інформацію підтвердили джерела в спецслужбах. А ексклюзивні кадри спецоперації на своєму ютуб-каналі опублікував «Київпост». Джерела в спецслужбах уточнили, що сталося це 26 липня, тобто через день після зустрічі президента Сирії Башара Асада з російським диктатором Володимиром Путіним. Зазначається, що спершу українські спецпризначенці знищили російський комплекс радіоелектронної боротьби, а потім дронами ударили по російських об'єктах на самому литовищі Кувейрес. Зазначимо, що саме цей аеродром росіяни контролюють і використовують у військових потребах з 2015 року. Волонтери Миколаївського Добробату допомагають облаштувати укриття в одній із гімназій міста. На початку вторгнення будівлю навчального закладу росіяни обстріляли. З того часу місцеві потроху оговтуються від ворожого вогню та активно готуються розпочати в школі навчальний рік. Але без надійного укриття це ж неможливо. Від касетних снарядів наша школа зазнала, була пошкоджена криша, пошкоджені вікна. Пані Наталя показує розтрощене подвір'я гімназії. Цей навчальний заклад потроху оговтується від російських обстрілів. І понад усе тут прагнуть, аби діти повернулися до навчання. І вже є в школі близько 600 заяв від батьків, які хочуть, щоб діти з 1 вересня сіли за парти. Коли в цих стінах розпочнеться навчальний процес, поки не загадують. Втім, ретельно готуються, капітально ремонтують укриття. Тут будуть знаходитись умовно ніби класи, да, зона в сусідньому приміщенні. Також у нас будуть кабінети для діток. Зараз тут ремонтні роботи лише на початковій стадії. Аби це приміщення відповідало всім необхідним нормам, потрібно збільшити його висоту. Ми бачимо, наскільки сантиметрів на 50, наскільки вкопали наше приміщення, збільшили глибину самої кімнати. Наша школа вже має одне укриття, але на 400 учнів, але цього недостатньо. Тому ми дуже вдячні. Саме волонтерська організація «Добробат» допомагає в побудові ще одного укриття для наших діток. Це вже не перший навчальний заклад, з ремонтом якого допомагають волонтери «Добробату». Тут бригади працюють вже кілька тижнів. Вони долучили донорську підтримку на придбання всіх необхідних матеріалів для ремонту. Нам допоміг наш партнер «Нова Україн», який профінансував це відновлення. Зараз робиться демонтаж підлоги під заливку, потім штукатуримо стіни, проводимо електрику. Заради відкриття гімназії об'єдналося кілька волонтерських будівельних бригад, аби якнайшвидше закінчити ремонт укриття до 1 вересня. Коли зайшли, запропонував «Добробат» приєднатися до відбудови таких будівель, то ми знайшли хлопців, які своїми руками це все роблять. Чорнові роботи, бачите, штукатурка, буде стяжка, демонтаж. Наступний етап роботи, за словами волонтерів, прокладання нової вентиляційної системи та освітлення. Потім вже завершить капітальний ремонт. І обіцяють, що допомагатимуть відновленням і іншим навчальним закладам міста, що постраждали від російських обстрілів. Луїза Рьоміна, Даніїл Сліж, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Те, чого вони зазнали і з чим досі вчаться жити, тяжко уявити. Наші діти, які постраждали внаслідок війни, нині проходять реабілітацію у таборі «Джен Кемп» на Волині. Це здебільшого діти, які втратили близьких, пережили насильство, окупацію чи депортацію. Чим там насичені їхні дні та з якими історіями приїжджають туди, розкаже Аліна Матвійчук. Так, Артем. Це міг бути звичайний український табір у часи війни. Зайчики, закриваємо курточки. Повітря на тривога. Спускаємося всі на мінус перший. Тривога? А де ракета?
Якби не ті недитячі історії дітей, що лунають у стінах табору «Дженкемп». Ми всю дорогу молилися. Аліна з села Гроза на Харківщині. 5 жовтня минулого року російська армія прицільно вдарила по місцевому кафе, де вбила 59 односельчан. Дівчина вмить втратила майже усю родину. Тоді, як ми побачили це, у нас як мене як серце остановилось. Була надія, що хтось там вижив, але коли підійшли поближе, побачили, що лежать знайомі, які вже мертві, і надія тоді ісчезла. Мама, бабуся, сестра, чоловік сестри. У таборі Аліна з подругою Оксаною теж з Грози. В той день росіяни вбили і її тата, маму та бабусю. Залишки жінок вдалося ідентифікувати лише по ДНК. Там було дуже багато людей, яких я знала все своє життя, та вони там лежали, ну, там були просто вивернуті їхні органи, але в мене не було ніякої реакції. Було таке відчуття, наче я таке кожного дня бачу. Ну, мені було все одно. І я йду далі та бачу маму Аліни, але я не розумію, ну з нею все було добре, ну, не добре, ну, вона була цілою. Емоційне оніміння. Провідна психологиня проєкту з більш як 12-річним досвідом роботи в дитячій психології називає однією з найтяжчих реакцій дітей на травматичний досвід. Їх психіка в такий спосіб намагається захистити від болю, і вони перестають відчувати щось. І це діти, які, на жаль, через це потім дуже страждають, бо вони розуміють, що начебто їм має бути боляче, і коли вони знаходяться на похоронах, вони мають плакати, а в них немає цих тілесних відчуттів. Але зазвичай потім в ході терапії ми розморожуємо тіло і емоційні прояви, і потім ця дитина має успіх. Табір на заході країни працює уже другий рік. Це 9-й заїзд для дітей, які пережили тяжкі емоційні травми внаслідок війни. До цього приймали тих, хто втратив рідних. Цей же заїзд вперше переважно з дітей, які зіштовхнулися з окупацією чи депортацією. На їх очах чинилося насильство, в тому числі і гвалтування. Фільтраційні табори. Це просто жах, де було багато насильства і змушували роздягатись, або діти бачили, як роздягають їх мам. Діти чекали батьків з допиту батьки поверталися побитими. Діти самі ховали своїх близьких, бо не було кому. Їх змушували ходити у російську школу. Заставляли пети гімн Росії і гімн ДНР. Через пережити, говорити погоджуються одиниці і лише за умови зміни голосу та прихованого обличчя в інтерв'ю. Цей 10-річний хлопчик з Єнакієва на Донеччині, яке росіяни загарбили більше 10 років тому. Життя поза окупацією він і не знає, проте так яскраво описує той момент, коли кілька місяців тому вони з батьками виїхали з окупації. Одним словом, радий був дуже. Зразу ж побіжав по магазинам, все скупати, покупати, колу покупати, почав все шоколадки брати і багато-много всього. Аби витіснити і російський гімн, і ворожі методички з юних українських голів, тут проводять ігрові заняття на знання української історії та культури. І ваша відповідь? Я приймаю це гарант? І це правильна відповідь? Для дітей тут ледь не усі види відпочинку. Разом із розвитком ще ігри для душі, перегляди фільмів, зустріч з українськими зірками і, звісно, психотерапії – і групові, і індивідуальні. Тут дуже багато позитивних емоцій. Спочатку зранку ми говоримо про наші почуття з психологом, а потім у нас вже якісь ігри, якісь різні дуже цікаві заняття. Скільки точно в Україні нині травмованих війною дітей експерти рахувати не беруться. Психологиня Ванує каже, якщо говорити про тяжкі випадки, орієнтовно 15-20% дітей з травмами втрати рідних, друзів, домівки, які зіштовхнулися з насильством, депортацією чи окупацією, матимуть посттравматичний стресовий розлад, тобто ПТСР. Інші завдяки рідним та психологам мають впоратися. Проте разом з тим, відзначає спеціалістка, є ймовірність розвитку інших супутніх проблем, навіть у тих дітей, хто не мав тяжкого травматичного
травматичного досвіду, а просто живе в Україні в умовах війни. Це і тривожність, недосипання, розлади харчування, зміна когнітивних навичок. Тому, каже, дуже важливо давати власним дітям емоційну безпеку. Що можуть зробити всі, це не уникати, це стосується і дорослих, не уникати того, що стається, не приховувати від дітей інформацію, бути чесними. Нам дуже важливо дітям доносити, що будь-які емоції є нормальними. Події можуть бути ненормальними, але твої реакції є окей. Якби ми всім дали можливість в безпеці проживати будь-яку емоцію одразу, було б дуже мало дітей, які потребували б потім глибинного втручання. Аліна Матвійчук, Олексій Євченко, програма «Вікна СТБ», єдині новини. На цьому всі новини. Тримаємо стрій, бережімо своїх і побачимось. А марафон триває. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.